Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із Запаребріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російський політолог і публіцист Андрій Піонковський вважає, що для Кремля втрата Бахмута матиме негативні наслідки з точки зору рейтингу серед зет-патріотів. Ви знаєте, події 24 го числа різко послабили особисту владу фюрера. Так завжди відбувається в кримінальній структурі. Влада пахана ґрунтується на беззаперечній покорі всіх учасників банди. Якщо хтось кидає виклик, за який не був згодом покараний, це автоматично послаблює владу пахана і відкриває шлях до таких спроб надалі. Якщо це міг зробити кримінальних пригожин, генерал Попов вирішив, що він професійний поважний військовий, може теж висловити такі самі претензії своєму начальству. Таких попових Спартаків ще буде й буде. Це свідчить про повну втрату Путіним керування. Це може статися не за один день, але це позначиться на боєздатності російських військ, пояснив П'янковський для еспресо. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Політолог переконаний, що новий заколот може розпочатися в Росії одразу після втрати Бахмута. Крім того, за. Пеклі бої точаться навколо Бахмута. Бахмут з точки зору військових, можливо, не має такого великого значення. Скажімо, звільнення Мелітополя набагато вагоміше порівняно зі звільненням Бахмута, але з огляду на кризову ситуацію в Росії запевняю вас, звільнення Бахмута, українське керівництво це чудово розуміє і зосереджується на цьому завданні. Стане тригором вибуху в російській військово-політичній верхівці. Уявляєте, як заграють наративи? Пригожин звільнив Бахмут, а шойгу Герасимові Путін перепрошую. Дозволю собі процитувати висловлення пана Пригожина знову. Все програли, і ось тоді таких попових і таких спартаків з'явиться дуже багато. Додав він на цьому. Я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.